подружжя Сергій та Юлія Заворотні. 14 лютого родині виповнюється 5 років. Діток пара поки немає, але дуже хоче. Вже через рік після одруження, 3 березня 2015 року, Сергія мобілізували до Збройних сил України. Він має статус учасника бойових дій, нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу та відзнакою президента України за участь в АТО. Під час служби чоловіка Юлія майже не мала змоги виходити з ним на зв'язок. Він дзвонив раз на тиждень. Цінностями своєї родини Заворотні вважають кохання, повагу один до одного та турботу. Так, доброго ранку вам. Доброго. Вітаю в нашій ранковій студії. Вітаю вас із вашим святом, із вашим ювілеєм. Дійсно, сьогодні така класна подія у вас, 5 років разом. От не знаю, це вже яке весілля вважається, яка дата? Якось, здається, ситцеве весілля, чи що ж? Як вітали вже один одного зранку? Зізнавайтеся. Привітали. Я вчора виграла несподівано для себе. Я брала участь у розіграші, і ми виграли сертифікат на 500 гривень у піцерію Соленіо. Так у нас такий буде сьогодні романтичний вечір. Я думаю, це дуже класно, так? Ну, розкажіть, як ви познайомилися? Яка у вас історія кохання? Бо бачимо у всіх по-різному, у когось така більш сучасна через інтернет, а у когось було інакше. То скажіть ваш. Ну, познайомили. Я працював в компанії на роботі, Юля влаштовувалась, на той час влаштовувалась на роботу, так запримітив, можна сказати, запросив на каву, і вияснили, що споріднені душі і цікаво разом. Юлія, розкажіть вашу історію, вашу, можливо, інтерпретацію. Ну, так і було на роботі, але він мене помітив одразу. Це вже потім розповідав. Перший день, коли я подавала документи, я його не помічала, тому що для мене всі люди були там незнайомі, для мене вони всі були однакові. А я як новенька, то мене завітили всі. Так, але пройшло багатенько часу, перш ніж у нас почалися стосунки, ми просто по роботі спілкувалися, він в одному відділі, я в іншому, але ми... Взаємодіяли. Так. Пересікались так на роботі. Так, пересікались, аж пройшло багато часу і... побачили, що щось так, наче подобаємося один одному, і дійсно запросив мене у кафе, дуже було романтично, на березі річки, і ми дуже-дуже довго сиділи, і це таке було наше перше побачення, і що мені сподобалося, не було якихось незручних там пауз, ми все время отак спілкувались, і не могли зупинитись навіть, і вже пішли додому, і зрозуміли, що щось, мабуть, воно таке є. А коли зрозуміли, що варто, можливо, законювати свої стосунки? Через який період вже це сталося і як? Ну, десь через рік. Навіть навіть менше, десь за півроку. Ну, близько року ми вже, так сказати. Менше року, так. Да. Угу. Як відбулась пропозиція? О, пропозиція, це я можна розповісти, було дуже романтично. Але несподівано, тому що в мене був день народження, і, звісно, я розуміла, що в мене буде вітання з днем народження, але ж не знала, що це буде пропозиція. І все було дуже гарно. Розкидані пелюстки троянд, запалив гарненько свічки, я такі маленькі виклав у формі сердечка. Там були такі парфуми, які в перекладі з англійської мови перекладаються як «виходь за мене». Але я ці парфуми хотіла і навіть їх шукала в інтернеті, хотіла їх теж замовити. І мені було так приємно, що як він дізнався, що хоче ці парфуми. І навіть не сподівалася, що це буде пропозиція. Це класно. І він подарував мені ще таку, якщо, напевно, вже всі знають, є така вічна троянда. Яка ніколи не пропадає, вона як там і бальзамують спеціальним образом. І є легенда про цю троянду, але я її не запам'ятала, він мені розказав. Єдине, що я запам'ятала, що як ця троянда вічна, нехай буде вічне наше кохання. І розповів, як я йому близька по духу і по серцю, і хоче зі мною провести все своє життя.
І тоді так бере трояндочку, там так дві пелюсточки тако підіймає, а там каблучка. Тобто це мрія кожної дівчини, я думаю, про таку пропозицію. Дуже романтично, і в мене аж сльози стояли в очах. Зараз ось вам розповідаю і знову нахлину. Я вже бачу так цю радість. Але потім сталося так, що все ж Сергію довелося піти до зони АТО, так, на захист України. Як ви пережили ту розлуку? Тому що я читала, от ви розказували, що зв'язку майже не було, там раз на тиждень можна було зв'язатися. Як ви це пережили, як зберегли свої стосунки? От розкажіть, будь ласка. Було дуже важко, дійсно, був в таких гарячих точках, і ну, це ну, неможливо пережити спокійно, це постійно в нервах, і зв'язку немає, і ти не знаєш, чи живий, і чекаєш ту смс-очку, щоб хоч знати, що живий. То було дійсно дуже-дуже важко, і я... Як сиділа на роботі, і в нас такі здорові вікна були в кабінеті, mm-hmm. і так як ішов дощ, і так по вікні, і в мене так сльози починали шити. Було ну дуже важко, було дуже. Ну, але ми все це подолали. На наші стосунки це вплинуло тільки, напевно, в кращий бік, що ми ну, один одного ще дужче цінуємо і боїмося. В кращий бік, можна сказати, змінились цінності. І так, де ну, раніше можна було там погристись, там, ну, посперечатись, то зараз так думаєш, ну, навіть уваги не варте. Там ті питання, ну, по яким раніше вже там... Було б щось. Ну, мені відомо, що там була якась реабілітація після цього всього. У вас от довго відходили якось один одного підтримали. От розкажіть трошки про це, як у вас після того, як ви повернулися вже. Ну, реабілітація в мене проходила вдома і на роботі. Тобто я в спеціальні заклади не їздив, не відпочивав там. Ну, ну тяжко було, ну, спочатку. Якби був відлюдкуватий, ну, людей боявся, поначалу громкі якісь там звуки, двері там на роботі, десь хтось бахнув, ну, хтось закрив, відкрив, ну, якби давалось знати. Ну, дружина підтримувала, да, завдяки їй. Так, дійсно, було важко. Ну, да. Ну, потім минулося, і час уже на даний момент. Вже можна сказати, що нормально. Це дуже круто. Ви дійсно такий приклад, коли от є підтримка, і після цього легко зі всіми бідами боротися по життю. От ви просто цей приклад. Я бажаю, щоб дійсно 5 років і так і до 50, до 60 років разом, щоб у вас такі річниці були, бо це дійсно круто. А як у вас обов'язки проходять у родині? От мені цікаво, тому що ми всіх питали, усіх по-різному. Хтось нам каже, що мама спить, тато працює, або навпаки. От розкажіть, як ви? У нас обов'язків немає. Ну, на кожного. У нас хто перший встав, той приготував каву. Ну, те ж саме там з миттям посуди. Ну, хто перший прийшов з роботи, да, той вечерю готує. Той вечерю приготовив. У нас нема обов'язків. У нас все рівноправно. А як щодо хобі, яке у вас спільне є? Спільне хобі. Подорожувати, да, ми любимо. Подорожувати. Любимо подорожувати, і в подорожах ми любимо активний відпочинок, дуже любимо багато ходити. Саме ходити нам подобається, і природа, гори, подобаються дуже Карпати. Такий відпочинок. Навіть коли ми відпочиваємо на морі, то ми не лежимо на пляжу, а все десь мандруємо. Це дуже круто, такі активні, так? Постійно в походах. Я дійсно теж так люблю. Я не люблю їздити, я люблю ходити. Так найбагато краще пізнавати світ і пізнавати те місце, де ми є. Так. Я вам дякую, що завітали сьогодні, поділили свою історію. Чесно, для мене мало часу з вами так спілкуватись, 10 хвилин. У вас дійсно вражаюча історія, і вона має бути прикладом для інших, як підтримка може дійсно і повернути до нормального життя знову до і те, як ваше кохання дійсно, от по вам видно, що ви один одного так любите, і історія, так як пропозицію, чесно, і розчула навіть мене. Я дякую, що завітали. Дякую. Юлія та Сергій Заворотні сьогодні завітали до нас. Беріть приклад з такого кохання, щоб дійсно відчувати, що є такі відчуття.